Вулиця Козацька у мікрорайоні Дубове. Щодня за умови бездощової погоди тут кипить робота. Працівники підприємства підрядника, а це ШБУ номер 56, капітально ремонтують дорогу. Почалися роботи на початку березня. За два місяці, що минули, на Козацькій з'явилися нові тротуари, велодоріжки, а на зупинці пошта у бік центру побудували заїзну кишеню. Вже уклали понад кілометр перебрика і понад кілометр бортового каменя. І уклали 640 квадратів плитки на велодоріжках і понад 1000 квадратних метрів плитки на тротуарах. По суті, роботи частково зроблені в районі будинку номер 61/2, 61/1. І також пішли вони донизу в напрямку вулиці Сіцінського. Наразі бригада працює поблизу перехрестя Козацької з вулицею Сіцінського. Тут влаштовують нову підпірну стінку, бо стара була зруйнована. У цьому році підрядник має виконати робіт на 5 мільйонів гривень. До ремонту проїжджої частини братися у 2020-му не буде. Ми сподівалися, що у травні ми будемо дофінансовані і доробимо його, але, на жаль, поки що ми не знаємо, чи будуть додаткові кошти. Для того, щоб зробити асфальтобетонне покриття від вулиці Сіцінського хоча б до перехрестя з Ярославом Мудрого, а це найбільш така погана критична частина дороги з хвилястістю, нам треба ще десь приблизно 5-6 мільйонів гривень. Будемо бачити ближче до осені, чи будуть ці кошти, чи ні. Козацька – найдовша і найдорожча вулиця, яку у Хмельницькому ремонтують у цьому році. Загальна вартість робіт – понад 25 мільйонів гривень. Розрахований капітальний ремонт на 2 роки. Окрім Козацької, наразі триває капітальний ремонт провулку Басейного, а суцільним методом ремонтують вулицю Свободи. Вікторія Паламар, Володимир Паламар, Валерій Тилиховський. Новини міста.